Кожен турист знайде, ну, може тут віднайти, в принципі, багато чого цікавого для, для себе. В першу чергу, гощу, ми впевнені, що вже знають і багато хто, і багато хто приїздить, як наші вітчизняні туристи, так і іноземці. Це якраз садиба, ще стара назва Валевських, зараз це вже буде садиба Ленкевичів. Історично доказано, що це все-таки вірна назва Ленкевича. Одна з цих туристичних принад, знову ж таки, гоща є, це місто Погориння. Так само існує і програма туристична містами Погориння. І гоща так само включена в обласну стратегію розвитку туризму в рамках туристичного маршруту «Медове коло», яке поєднує в собі 5 районів, гоща один із них. Відповідно, ми можемо привабити туристів цим шикарним парком, в який дуже дійсно люблять його сюди приїздити, відпочивати за його таку дику автентичність. Старовини, дуже багато старих рідкісних дерев. Маємо так само водяний млин, дуже старий, куди варто зайти. Маємо розкопки древнього руського городища, які там різні епохи. Також там будуть відновлюватись роботи. І намагаємося привабити туриста заходами, які проводить Гощанська селищна рада. І шукаємо підтримку відповідно в різних фондів. Да, в цьому році нам вдалося отримати фінансову підтримку від на реалізацію 2 проєктів, які якраз один з них направлений на гастротуризм. І ми надіємося, як кожна там область або містечко намагається виділитися якимись гастротрадиціями. В Гощанщині теж є чим дивувати туриста, і ми все-таки хоч надіємося, що кінцевим результатом даного проєкту буде поява тих страв, які готувались колись на Гощанщині, в закладах громадського харчування, ресторанах і так далі Гощанщини, для того, щоб популяризувати саме цей напрямок туризму. Бо у всьому світі дуже є багато туристів, які якраз їздять пробувати щось новеньке, цікавеньке, якісь старовинні. Чомусь в Полтаву на Галушки можуть їздити, чому б не їздити в Гощу, на, умовно скажімо, на бори з вишнями. Ну, це так, до слова. Другий проєкт – це так само за допомогою Міністерства культури України і Українського центру культурних досліджень. Це проведення в Гощі 13-14 вересня, можливо, вже голова говорив, буде всеукраїнського дводенного фестивалю «Добре поруч», в рамках якого якраз і будемо намагатись привернути увагу до даної садиби, яку ми хочемо реставрувати, хочемо зробити її туристично ще більш привабливою. І для цього так само ми робимо, завершуємо проєкт «Набережний побачень». Це інфраструктурно буде цікаво. Аналогічно, дякуючи Рівненській обласній адміністрації, де ми виграли ще так само ще один проєкт, там буде дореалізований і зроблений кінотеатр на воді. І це буде поєднання набережного побачень, прогулянкова зона, плюс з можливістю на природі подивитись кінотеатр на воді. Ну, щось незвичне, щось цікаве. Оце все поєднання, локації, привернення уваги. Ми таким чином комплексно намагаємося вирішити питання привернення сюди туриста не на один день. Відповідно, бачачи наші намагання щось робити в цьому напрямку, вже починають відгукуватись бізнес. На наступний рік очікуємо відкриття готельно-ресторанного комплексу, те, чого в Гощі не вистачає. Надіємося, що після того піде і подальший рух в цьому напрямку зі сторони бізнесу і підприємців. Відповідно, місцеві вже так само, ну, думаю, про торгову марку пригощаюся говорити, яка рекламує Гощу і за межами. Варто говорити, верніш, бо вони вже вийшли на експорт, вони молодці, і в цьому напрямку вони теж допомагають. Тому тільки
така синергія, ну, якби всіх, там, бізнес, влада, і люди, громада. Головне просто, щоб громада розуміла ці кроки. Вони не такі швидкі, вони поступові, вони зазвичай стикаємося дуже з нерозумінням громади в деяких випадках. Для чого робиться фестиваль? Да? Всім краще зробити дорогу. Класно. Ми тільки за. Ми за дороги. Але це кошти ми не беремо з бюджету. Ми попросили в когось, ми написали, ми виграли, нам дали, але дали суто на це. Чому б не використати? Да? Для привернення уваги, для промоції тої ж самої гощі. Не все ідеально. І немає міст або сіл, в яких все ідеально. Або якщо просто, якщо рухатись, воно все вибудеться. За півроку, за рік, за два. І можна створити дійсно культурний простір, класний, хороший, куди буде, куди захочеться приїздити, куди захоче приїздити турист. Допрацюємо питання інфраструктурні і welcome to Гощ.